Порядок подання заяви про пошкоджене житло є на офіційному сайті Міністерства цифрової трансформації України. Це, що саме стосується житла, поки що не стосується там адміністративних будівель чи будь-яких інших. Відповідно, можна зробити це, на використовуючи мобільний застосунок «Дія», на мобільному, буквально кілька кроків. Це буде інформація про саме житло. Якщо воно є в реєстрі, якщо воно внесене після 2013 року, інформація про нього підтягнеться автоматично. Якщо ні, треба буде вказати адресу, якщо більш старе житло. Ну і відповідно треба буде вказати, коли які пошкодження були отримані, за можливості додати відео, вірніше, за можливості додати фотографії цих пошкоджень. Ну і безумовно просимо вказати людей також, чи воно зруйноване повністю, чи його можна відновити, чи воно вже не підлягає відновленню. Послугою можуть скористатися з 30 березня тільки громадяни України, у яких було пошкоджено або знищено приватний будинок, квартира або інше житлове приміщення, на яке зареєстроване право власності. Після заповнення форми та її реєстрації слід очікувати інформацію про початок процедури оцінки та компенсації, що буде визначена урядом найближчим часом. Із середини квітня заяву також можна буде подати у місцеві ЦНАПи. У Запоріжжі інформацію про руйнування приватного житла та інші наслідки збройної агресії Російської Федерації збирає Управління внутрішньої політики Запорізької обласної військової адміністрації. Наприклад, там бомба потрапила в квартиру або снаряд, да, або на приватне подвір'я, і є певні пошкодження. Ну, збирати цю інформацію. Наприклад, громадянин України, який зазнав певних збитків через війну, зможе завантажити ці дані про те, що, наприклад, в нього на подвір'ї зруйновано такі-то об'єкти, будинок або, наприклад, якісь господарські споруди, і завдано такі-то збитки. Поки тривають воєнні дії, обрахувати збитки нереально, кажуть жителі Маріуполя, менеджерка Ольга Рябченко та актор Ярослав Прикоп, які приїхали до Запоріжжя 19 березня. Вони не знають, у якому стані зараз їхнє житло, а відтак не можуть зафіксувати факт руйнування і внести цю інформацію у додаток «Дія». На момент выезда, да, там, полторы недели тому назад, там не было только окон. Но мы не знаем даже, что было на следующий день, потому что военные действия, они не прекращаются. Также там нужно добавлять фотографии. Фотографии на блокпостах оккупантов, да, они просматривают телефоны и удаляют абсолютно всю информацию. Да, то есть все фотографии разрушений заставляют удалять на месте. У меня были в телефоне мои личные фотографии. Это я ему говорю, ну посмотрите, это разбитые дома в основном. Там нет никаких проявлений техники, в каких районах и все. Это в основном просто разбитые дома. Какие-то воронки от бомб, мин. Те дома, которые горели, какие-то районы. Ну, он попросил, я не скажу, что он меня в грубой форме просил, но он попросил меня, удали, пожалуйста, прямо сейчас. И мне пришлось все удалить. Я, конечно, хотел довести эту информацию, которую делал именно я лично снимал, но у меня не получилось. Технічно можна так порекомендувати. Зафотографували і зразу комусь знайомим, друзям надіслали в Телеграм, там будь-який месенджер, якщо є інтернет. Ну, якщо немає інтернету, значить, не знаю, спробувати десь заховати якусь папочку, яку окупанти не знайдуть в телефоні у вас. Якщо немає такої можливості, ну, значить, поповернення. Це така попередня заява, тобто оцінка компенсації по зруйнованому житлу в будь-якому випадку буде робитися не на основі там цих фотографій, не так, що комісія подивиться там 5 фотографій і зрозуміє все, що відбулося з житлом. Ні, пізніше буде створено комісію, яка проведе оцінку збитків отриманих, і далі вже буде порядок, процедура відшкодування, буде розуміння взагалі, як це відбуватиметься. Всі збитки відшкодують окупанти після війни, каже начальник управління внутрішньої політики Запорізької обласної державної адміністрації Володимир Марчук. Відповідно, це ж буде залежати від, в тому числі, від тих домовленостей міжнародних, які будуть досягнуті за підсумками. Рано чи пізно війна закінчиться миром.
і підписанням якихось мирних угод, і в цих угодах щось буде зафіксовано, в тому числі, я думаю, в плані відшкодування моральної і матеріальної шкоди. Нагадаємо, 28 березня президент України оголосив про початок збору інформації щодо збитків, причинених воєнними діями, з метою їхнього подальшого відшкодування. Новини на Суспільному, Запоріжжя.